Як на нас та наші вподобання впливають соцмережі, та чому ми залежимо від лайків, та що насправді стоїть за гламурними фото в соцмережах? Сьогодні на всі ці питання нам відповість психолог та розкаже, як мінімізувати негативний вплив соцмереж на реальне життя. На думку психолога Віталія Гаврилюка, вплив соцмереж має двояке значення. З позитивного – це, звісно, зближення людей у спілкуванні, а також і можливе просування себе у сфері бізнесу. Адже з кожним днем роботодавці, окрім резюме, переглядають навіть і соціальні мережі охочих знайти роботу. А от з негативної сторони, унаслідок тривалого проведення часу в інтернеті, у людей виникає залежність, а також всесвітня мережа може викликати у суспільства не тільки позитивні, а але й негативні емоції. Є в нас такі дві основних групи гормонів, ну дві з основних – це дофамін і окситоцин, які виділяються, коли ми сидимо в соцмережах. Дофамін, він відповідає за відчуття задоволення, коли ми отримуємо щось бажане, коли з'являються якісь бажання, в соцмережах воно дуже активно з'являється, тому що ми бачимо там дуже гарні картинки і тому подібні речі. І другий гормон – окситоцин, це гормон, його ще називають гормон обіймів. Тому от базуючись тільки на цих двох гормонах, у нас правда виникає, така своєрідна залежність від соцмереж. На сьогодні існує тенденція серед користувачів соцмереж порівняння власних фото із світлинами інших людей. Психолог каже, що з одного боку це може слугувати певним стимулом для розвитку себе як особистості та розширенням кругозору. Про негативне, в цьому випадку завжди виникають негативні емоції. Тобто, коли я гірша за когось, я не можу не відчути якусь досаду, якісь неприємні відчуття, що ось, подивіться, у когось краще життя, у когось кращі можливості, у когось кращі якісь речі, ніж у мене. І я в цьому місці починаю, критикувати себе. Звісно, це впливає не дуже добре на нашу самооцінку, на наше самовідчуття. Тому оцей фактор соцмереж, звісно, є негативним. Останнім часом особливо молодь бажає одягнути на себе обгортку максимально успішної людини у всіх сферах буття. Про те, чи виправдовують вони очікування суспільства, залишається здогадуватись. Гламур, якщо так в двох словах, моє сприйняття, це щось таке, те, що блистить, те, що гарне, те, що видається таким дуже-дуже класним. Але я б це назвав би ще такою обгорткою. Тобто зовні воно дуже гарне, яке ж воно насправді ми не завжди знаємо. І, звісно, нам це подобається. І ми хочемо мати це собі, тому що воно обіцяє якісь дуже гарні відчуття. Щоб мінімізувати негативний вплив соцмереж на реальне життя людей, психолог радить не обмежувати себе у часі проведення в інтернеті, а навпаки намагатися брати від них щось корисне та слідувати своїм інтересам. Все-таки я більше за свободу. Тобто я би не став би ніяких лімітів, скоріше всього, я б подивився б, якщо я так багато часу провожу в соцмережах, а це все-таки в великій мірі віртуальний світ, значить я десь втікаю від реальності, значить моя реальність десь не дуже цікава, не дуже така, яка мені подобається. Я би в цьому місці задумався, що все-таки як можна зробити свою реальність більш класною. Зокрема, Віталій Гаврилюк розповідає, соціальні мережі беруть неабияку роль у формуванні підростаючого покоління. Проте іноді через них вони можуть втрачати реальну картинку життя. Втім, і місцеві жителі поділилися своєю думкою про те, чи є насправді корисним проведення часу у соціальних мережах. Я думаю, ми вже не можемо жити без соціальних мереж. Звісно. Яка? Я зараз переписуюся зі своїм колегом, який знаходиться в Чехії. І ми з ним нормально спілкуємося. Скільки часу проводите в соціальних мережах? Біля 12 годин в день. Чи могли б прожити без соцмереж? Ні, не можу. Та я, напевно, ділюся своїми враженнями. А ви особисто скільки часу проводите в соціальних мережах? Небагато, у мене роботи багато. Звичайно, є. Люди можуть ділитися корисною інформацією. Мабуть, є все-таки. Яка? На кожному своє. А ви особисто проводите час в соціальних мережах? Ні, не дуже. Трохи є. Яка? Може поспілкуватися, знайти когось, подивитися. Там різні пошуки можуть бути. Думаю, що є. Яка? Допомагають організовуватися спілкування великій кількості людей. А ви особисто проводите свій час в соціальних мережах? Рідко, але провожу. Але готові від них відмовитись? На сьогодні, мабуть, ні.
Щось є. Яка? Ну, наприклад, якісь інформації все одно ж отримуєш. Позитивна чи негативна, вже собі розсуждаєш в чомусь. А ви особисто проводите свій час в соціальних мережах? Звичайно. Як довго? Дуже багато. А готові від них відмовитися? Ні. Чому? Ну, як? Газет зараз, будемо говорити так, не дуже купляєш. Телевізори теж там рознесуть це в інтернет, почитаєш хоч щось, більш-менш орієнтуєшся. Звісно, є. Яка? Інформацію дізнаєшся, свіжу. Зрозуміло, що остаточні висновки в багатьох питаннях робити ще зарано. Проте можна сказати, що соціальні мережі здійснюють на людей дуже різний вплив, залежно від багатьох умов і насамперед їхніх рис особистості. Як у випадку з їжею, азартними іграми та багатьма іншими спокусами сучасності, надмірне використання соцмереж може бути для деяких людей небажаним. Але з іншого боку, було би помилково стверджувати, що вони є безперечним злом. Адже мережі приносять чимало переваг. Яна Євтушок, Дмитро Федоров, Олег Степанюк. У ритмі подій.